Всім добрий день. Ми з вами сьогодні, тобто зараз, розглянемо приклад отримання побудування лінійної регресійної моделі у системі статистика. Я покажу, які тут можна використати інструменти для цього, вкажу на деякі розрахункові значення, які важливі, дуже коротко про теоретичні відомості. Повністю вони, я назову всі показники, повністю все це розписано у конспекті лекції. І так, подивіться, будь ласка, на ось цю таблицю. Це таблиця з даними, я просто занесла значення, два стовпця по 10 значень. І таблиця виглядає схоже на таблицю Excel. Чим вона принципово відрізняється? Якщо в Excel ви дані можете розташовувати, як вам зручно, по горизонталі, по вертикалі, то в статистиці це більш складна програма, орієнтована саме на статистичні розрахунки. Тут стовпці var1, var2 і так далі може бути, додаються стовпці. Це змінні, показники, чинники, якісь фактори, а ось тут 1, 2, 3 і так далі рядки – це спостереження. Даних в нас 2 по 10, і ми з вами давайте спочатку розглянемо прості розрахунки, саме те, що називається основними базовими статистиками. В меню «Статистика» ви вибираємо базові статистики, і тут загальні статистики. Нам пропонують вибрати змінні, беремо обидві, беремо advanced, і, наприклад, це стандартні флажки пропорції, ми візьмемо ще variance, це дисперсія. Summary, отримуємо ось таку таблицю, в якій буде кількість значень, середнє значення, мінімум, максимум, дисперсія, і це стандартне або середнє квадратичне відхилення. Із статистик ще ми можемо подивитися кореляційну матрицю, змінні перша та друга, кореляційна матриця розмірністю 2 на 2, 0,92. Я думаю, ви пам'ятаєте, що це означає, що кореляція між першим та другим чинником дуже тісна, більше ніж 0,9. До речі, var1, var2 – це стандартна назва. Ви можете називати так, щоб це означало сенс ваших якихось значень. Я назову просто x та y. Для нашого прикладу. Наступна дія, яку ми можемо зробити, це побудувати графік. Графік беремо 2D. Пробачте, не попаду ніяк. Ой, 2D графік. Вибираємо змінні. X – це в мене X. Y – це в мене так і називається Y. Advanced, і ми можемо вибрати, якщо я візьму off, то це будуть просто точки на графіку, які із нашої таблиці даних. Якщо я нажму лінійно, то отримую графік ось в такому вигляді. І ось ці точки – це є дані, а оце і є лінія регресії. Формула лінії регресії приведена зверху. І фактично ми з вами вже отримали нашу математичну модель. Що треба зробити далі? Далі треба її перевірити на адекватність. Нагадую вам, що адекватність в цьому розумінні, коли мова йде про математичні моделі, це відповідність нашої теоретичної моделі, ось вона модель, початковим статистичним значенням. Перевіряємо. Заходимо в статистику, множинна статистика,
змінні. Увага, тут dependent – це залежна змінна y, independent – незалежна змінна x. Зверніть увагу на ось це число 0,05. Його можна змінювати, але стандартним вважається ці 5%, і це називається рівень значимості гіпотези. Одиниця мінус 0,05 – це 0,95, називається рівнем довіри або коефіцієнтом надійності моделі. Це стандартна. Насправді, наша відповідь, яку ми шукаємо, ось вона вже показана, але у вигляді таблиці ми можемо нажати summary, отримати ось таку таблицю. Якщо мені вдасться збільшити тут значення. Секунду. Так, можна. Але не видно тоді цифри. Пробачте. І так, вони тут не збільшуються. Оці два коефіцієнти, якщо ми порівняємо їх з тим, що в нас зверху над графіком, з цими коефіцієнтами, ми побачимо, що вони співпадають. Ну, просто тут округлення є. Це коефіцієнти лінійної моделі. Що ще важливо для нас в цій таблиці? По-перше, R. Якщо ви глянете, воно співпадає з тим, що було у нас ось тут в кореляційній матриці 0,92. Тут без округлення 0,917. Коефіцієнт кореляції. Оце називається насправді не R та знак питання, а R квадрат, коефіцієнт детермінації. І він показує загальну якість моделі 84%. Виправлений коефіцієнт кореляції показує нам дійсно виправлений оцей коефіцієнт 0,91 з поправкою на кількість значень. У нас вибірка невелика, всього 10 значень. Цей коефіцієнт зазвичай менший, але в нашому випадку 82% – це теж велике значення. Тепер про адекватність. Адекватність моделі теоретично перевіряється за допомогою спеціального статистичного критерію – критерію Фішера. І статистика є алгоритм для розрахунку, але статистика перевіряється автоматично. Ось значення F – це значення критерію Фішера, що спостерігається. Нам важливо ось це значення P. Воно повинно бути менше 0,05, і тоді ми можемо стверджувати, що з ймовірністю 0,95 наша модель адекватна реальним статистичним значенням. В наша модель в даному випадку тут ми бачимо точно менше 0,05, модель адекватна. Ще два числа – це ось ці. Це перевірка на статистичну значимість, власне, ось цих коефіцієнтів. Перевіряється статистична значимість за допомогою критерію студента, і ці числа теж повинні бути менше 0,05. До речі, в статистиці червоний колір означає, що це статистично значима величина. А тут більше 0,05, але 0,07 для наших розрахунків ми можемо поставити, що нам підходить. Статистично значимі коефіцієнти можуть мати трактування економічне, технічне, в залежності від постановки вашої задачі. Перевірили ми це все. Що нам треба зробити далі? Навіщо будується модель, перевіряється адекватність? Для того, щоб робити прогнози. Що таке прогноз? Прогноз – це розрахунок значення Y в нашому випадку для якогось X, якого немає в початковій таблиці, але б ми хотіли знати відповідь. Наприклад, я візьму ось тут 16,10. Такого числа немає. Так, приберу ці речі, щоб вони нам не заважали, секунду. Показує мені, що йде процес, прогрес. Як це зробити? Додаємо
додаємо іще одну змінну – додати. Після ігрека з'явиться нова змінна. Назвемо її YR. Ігрек регресійне, ігрек розрахункове. Дивимось, у нас отут над графіком є формула, і ось тут є коефіцієнти. Як записується розрахункова формула? Хто працював з Excel, тому буде це знайомим. Пишеться знак рівності, і ось в наші коефіцієнти мінус 0,19. Тут часто роблять округлення. Округляють так, щоб це було відповідно задачі. А отут увага, люди, я повинна поставити X не просто так, а велику букву X так, як це в мене в таблиці. Потім нажимаємо ОК, вона мене перепитує, я кажу так. І ми отримаємо ще одну колонку розрахункових значень. Подивіться, будь ласка, порівняйте ось ці величини. Оце в нас стовпець, те, що дано, а оце розраховано за теоретичною формулою. Навіть на глаз видно, що вони близькі, не співпадають, бо це реальні значення, це теоретичні, але вони близькі між собою. А оце є, називається наш прогноз. Ось для цього значення X, що там було? Буде ось таке прогнозне значення. До речі, насправді, коли роблять більш серйозні великі розрахунки, заносять не всі 10 значень, які є. Ділять початкову вибірку на дві нерівні частини, і десь там третину або четверту частину залишають на перевірку. Тобто, що це означає? Що я повинна була занести, наприклад, 7, ну хай 8 значень, і для них розрахувати модель. Потім додати ось це і це значення, і зробити розрахунок за формулою. І отримати ось тут на виході числа близькі до тих, які в мене були в початковій таблиці. Це теж підтверджувало, що якість нашої моделі, якщо б значення були близькими. Що стосовно прогнозу, оце число, де воно відображується? Подивіться, будь ласка, на наш графік. Так, не те здвинула, пробачте. Подивіться, будь ласка, на наш графік. Оце точки, реальні значення, оця лінія – це теоретична модель. Так ось, наш ось цей розрахунок, точка 16.10.05.5.3.1, лежить десь отут, і це є прогнозоване теоретичне значення. Прогноз за моделлю. Такий прогноз називається точковим прогнозом. І він насправді є неточним, але ж ми з вами з самого початку закладали 0,05-5% на те, що на похибки в нашому прогнозі. Що робити в цьому випадку? Ну, по-перше, ми знали, що це приблизне значення, тобто коли ми кажемо, що прогнозоване значення 0,531, то це приблизне значення з рівнем довіри 0,95. Але ми ще можемо зробити таку річ, як довірчий інтервал для прогнозу. Це є ось тут, де графіки, теж 2D, ідемо ж там, де були. Змінні – це X, це Y, Advanced. І ось тут вибираємо цей параметр. Графік отримаємо ось в такому вигляді. Тобто ось наш теоретичний прогноз, а ось для нього довірчий інтервал.
Довірчий інтервал – це інтервал, в який із заданим рівнем довіри попадає точне значення прогнозу. Що це означає для нашого прикладу? Для нашого прикладу означає, що з рівнем довіри 0,95 значення Y для X 16,10. Де у нас 16,10? Ось тут десь, да? Попадає в інтервал від цієї точки до цієї точки. Тобто не 0,531, а, наприклад, скільки тут? 0,57, 0,47. Ну, це я так дуже приблизно сказала. Звісно, треба зробити підрахунок. Тобто ми, коли робимо прогноз з використанням довірчого інтервалу, ми з вами вказуємо, що ми точне значення маємо в цьому інтервалі. Але яке це точне значення, ми сказати не можемо. Але воно там є. Питається, для чого це потрібно? Для того, щоб робити деякі прогнози. Річ в тім, що прогнозувати треба. Точний прогноз ідеальний по статистичним даним отримати не можна, але з деяким досить високим рівнем довіри ми можемо вказати діапазон результату нашого, який ми шукаємо. І так, оце все, що ми розглянули, це відноситься к побудуванню лінійної однофакторної моделі. Побудування графіку, отримання формули, нагадую, ось вона формула, це і є наша лінійна регресійна модель. Обов'язкова перевірка на адекватність, бо інакше не можна робити прогноз. І, власне, заради чого це робилось? Для того, щоб виконати прогноз. До речі, статистика дозволяє будувати не тільки лінійну модель, а й поліноміальну, логарифмічну, бачите, да, ось вони всі перераховані, ці моделі, і отримувати для них формули. Якщо, коли це робиться, коли ви дивитесь на ці точки і бачите, ну, якщо, до речі, подивитися на ці точки, які в мене є, хоча лінійна модель дуже гарно показує коефіцієнт кореляції, коефіцієнт детермінації, але тут можна і поліноміальну, і, можливо, цілком можливо, що вона покаже ще більш кращий результат. Як ви розумієте, ця таблиця всього два фактори має. Якщо працюють з реальними даними, то ця таблиця може бути більшою, але всі розрахунки робляться аналогічно. Ну, окрім того, що ми не зможемо отримати графіки, крім того, щоб отримати проекцію на дві якісь осі, але весь розрахунок буде аналогічним. Тепер про те, як формувати звіт. Автоматично вискакує така річ, як workbook, і отут зберігаються все, що ми робили. Бачите, так? І ви можете це копіювати в свій звіт. Ви можете налаштувати також автоматичний звіт, якщо бачите тут на екрані. Він робиться ось тут, файл, є output manager. Але це не завжди зручно, бо там або в своєму форматі зберігається цей репорт, або у форматі RTF. Хто з ним працював, знає, що він дуже багато важить і не дуже зручний. Тому, як варіант, я пропоную копіювати звідси. Але це вже на ваш розсуд, як вам буде зручно, так і будете робити. Коли будете робити звіт, обов'язково до всіх цих розрахунків повинні бути коментарі. Ще раз нагадую, що в конспекті лекції це все дуже повністю прописано, що за що відповідає. Коротко ми з вами зараз назвали. І з цим у мене все. Дякую за увагу. До побачення.